У Хмельницькому попрощалися з двома воїнами. Їх поховали на Алеї Слави в обласному центрі. Не може поховати власного сина. Мати загиблого у Бахмуті військовослужбовця від червня цього року не може забрати з моргу тіло власної дитини. Ігри Нескореник 2023. Хмельничанин приніс золото на міжнародних змаганнях серед ветеранів та військовослужбовців. 35-річний хмельничанин Іван Гасюк до мобілізації на фронт займався підприємницькою діяльністю. Чоловік кілька років сам виховував єдину доньку, розповідає її перша вчителька Ірина Цвігун. Тут, напевно, не потрібно було говорити, тут потрібно було бачити, коли дівчинка біжить, обіймає і в першому, другому класі вистрибує на руки до батька, цим все і сказано. Він віддавав кожну частинку себе своїй дитині. Іван Гасюк не мав військового досвіду до мобілізації навесні цього року в десантно-штурмові війська, каже його зведений брат Роман. Ховаючись від військкоматів, був на службу, маючи проблеми із здоров'ям, можливості не служити. Остання переписка, я попросив, у мене друг пропавший безвісти, я попросив, щоб він допоміг його знайти, бо вони долі були в одному напрямку. Він відправив своїх хлопців туди, сам пішов на завдання на декілька днів і не повернувся. Іван Гасюк загинув 5 вересня на Бахмутському напрямку. Поховали його на Алеї Слави в Хмельницькому. Ще один військовослужбовець, з яким сьогодні прощались – 44-річний Павло Шимков. Чоловік проживав в селі Шумівці Хмельницького району. До мобілізації в січні цього року працював електриком в одному з медичних закладів Хмельницького, розповідає його директор Іван Гуцул. Його відсутність відчулась зразу в закладі. Талановита людина, ну, робив все, що треба робити по закладу. Треба і сантехніка, треба і столярка. Ну, жалко, велика втрата для нас всіх. Павло Шимков із дружньої родини, каже староста Шумівців Катерина Борис. В нього залишились матір, брат та сестра. З громадянською дружиною, і в нього є двоє синів. Одному 2 роки Кирюша, а один Ромка тільки народився. Павло Шимков загинув в селі Роботине Запорізької області 2 вересня. Його, каже староста Шумівців, поховали на Алеї Слави в обласному центрі за волею рідних. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Суспільне новини. Хмельницький. Біля моргу обласного бюро судово-медичної експертизи мати загиблого в червні цього року військовослужбовця Сергія Зелінського, 2002 року народження, тіло якого мати не може забрати і поховати. Мати загиблого в українсько-російській війні Сергія Зелінського Наталя майже щодня приходить сюди в надії забрати тіло свого сина. Та тіло його їй не віддають. Він загинув в Бахмуті. Він був ранений в Солідарі, потім пройшов реабілітацію, його знову відправили на Бахмут. І в Бахмуті 11 червня загинув. У мене всі документи на руках, у мене всі є дозвіл, у мене є ДНК, що це мій син. Я всі пороги оббила, мені ніхто нічим не допомагає. Тіло не віддають батькам, бо його хоче забрати і вдова загиблого Ксенія та поховати далеко від його рідного села на Хмельниччині. Ну, вони хочуть його поховати у Львові. Вони самі з Краматорська. Проживають в Германії, а хочуть похоронити його у Львові. Із невісткою, каже, та її матір'ю познайомилася вже біля Хмельницького моргу. Вони 9 березня познайомилися, 15 березня тьоща повела в ЗАГС. Через інтернет познайомилися, вони там спілкувалися. Він приїхав на реабілітацію в Львовську область, його в березні місяці був ранений. Він приїхав на реабілітацію, вони приїхали в Германію, вони провідали його. І завели в ЗАГС. А в травні місяці він до мене дзвонив: мама, знайди мені адвоката, бо хочу розвестися, бо я так вляпався, що не знаю, куди я голову суну. Цього разу Наталю підтримують земляки і волонтери. Вона не має тут днювати і ночувати. Правильно було б віддати тіло цим батькам. Це абсолютний жах, оця дільошка постійно і оце приниження оцих батьків. Морально. Я особисто думаю, що вона не має ніякого права принижувати мати цього воїна. Мати каже, вона першою звернулася в бюро за свідоцтвом про смерть, маючи на руках дозвіл прокурора та результати ДНК. І підозрює начальниця бюро судмедекспертизи Наталія Козицька у змові з невісткою. Моя дитина віддала життя, вас захищаючи, який ви зараз перевертаєте всі кишки, бо ви голову помішали, які гроші. Ну ви мама, ви теж мама. Хтось дає якісь кошти, не маєте ніякого права. Є підстав, то чого ви не маєте віддати мою
Які документи, скажіть нам всім, бо ми не знаємо, які документи треба, щоб забрати тіло? Я лікарське свідоцтво про смерть. А хто його видає? Бюро судово-медичної експертизи. То чому ви його не видаєте? За лікарським свідоцтвом про смерть звернулися дві особи – мати загиблого і дружина. І так як вони обидві наполягали на видачі лікарського свідоцтва про смерть, і обидві зобов'язуються захоронити тіло, то стає питання. Наталія Козицька каже, у дозволі прокурора з Хмельницької області засумнівалася, оскільки кримінальне провадження відкрито в іншій області і на той час йшли слідчі дії. Та юристка Вікторія Яременко каже, має на руках ухвалу прокурора Бахмутської окружної прокуратури Дмитра Радковського про надання дозволу на видачу трупа від 28 серпня цього року. Є висновок аналізу ДНК, це її син. 99,9% що це її син. Далі, після цього, в зв'язку з тим, що була встановлена причина смерті, була встановлена особа, що це є Зелінський Сергій, це цей військовослужбовець, видається дозвіл прокурора відповідно до частини 4 статті 238 Кримінального процесуального кодексу, тобто в рамках цього кримінального провадження, видається дозвіл на видачу тіла. Я не вирішую. Якщо люди не можуть помиритися, не можуть вирішити, нехай це вирішить суд. Я не проти. Хмельницький юрист Руслан Малий каже, навряд чи в цій справі суд зможе поставити крапку. Закон не оперує тим, хто черговість, хто ближчий родич, а загалом тільки родичі. Є така негласна приюдиція, що дружина є ближчим родичем вже, ніж батьки. Навіщо 18-річній вдові ховати чоловіка в Львові, де сама не живе, родичі загиблого не розуміють. Їй тільки 20 років, вона сьогодні так, а завтра вийшла заміж і все. Вона забуде за нього, а мамі то завжди треба буде. Невістку можна було б говорити, вона дитина, дитині 18 років. Коли з нею зустрілася тут під моргом, і вже пощів говорила, я тій дитині руки цілувала, просила, дитино, ти теж будеш мамою, ну зрозумій. Кажу, я ж не проти, щоб ти до мене приїжджала. Ну там ні, там мама, там ролі не грає невістка, там все роль грає її мама. Я не знаю, з якою целью. Дядько загиблого Вадим каже, підозрює, що йдеться про гроші, які виплачують родичам загиблих. Адвокат Руслан Малий каже, якщо йдеться про виплату 15 мільйонів гривень, то їх отримують у рівних частинах вдова, неповнолітні діти й батьки, незалежно, хто ховає бійця. Із адвокатом невістки ми спробували зв'язатися телефоном. Ні прізвища, ні місця її перебування ми не дізналися. Я зараз знаходжуся в кабінеті в себе і спілкуюся з клієнткою. В мене немає можливості, взагалі вони запитали в мене. Але наразі зможу з вами поспілкуватися десь за годину. Якщо зручно, то телефонуйте. Та за годину і за дві години адвокатка слухавки вже не брала. Тож дізнатися, чому невістка наполягає на похованні військовослужбовця в Львові, а не в його селі, не вдалося. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. 12 вересня у Кам'янці-Подільському відбудеться показ національної конкурсної та позаконкурсної програм 6-го міжнародного кінофестивалю «Бурківка». Про це Суспільному розповів його засновник та організатор Андрій Заєць. За його словами, показ розпочнеться о 20-й у Кам'янці-Подільському кінотеатрі «Дружба». Кам'янець-Подільський має великий потенціал для кіно, своєю архітектурою і військово-історичними товариствами. З нашим кінофестивалем «Бурківка» ми завжди залучаємося до кінематографістів не тільки показувати кіно, а показуємо локації, які можна знімати. Як розповів Андрій Заєць, цьогоріч кінофестиваль триватиме з 8 по 16 вересня в Україні, Німеччині, Польщі та Ірландії і буде присвячений Дню українського кіно. Позаконкурсну програму відкриватиме короткометражна стрічка «Фосфор». Навесні цього року Славко Політинчук разом з Костянтином Лінартовичем на основі оповідання «Фосфор» вирішили зняти короткометражний фільм. І в головній ролі виступив син режисера Костянтина Лінартовича Дмитро Лінартович. І він ветеран бойових дій, він має відзнаки за «Соледар» і активно приймає участь в культурному фронті, і виступаючи у всіх військових частинах Західної і Центральної України. Волоські горіхи і фундуки замість картоплі вирощують Микола Любов Гуменюки з села Соломна. Горіхи посадили біля хати та в полі, і в загальному їхній горіховий сад площею 4,5 гектари. Закладали сад, каже господиня, гуртом з ріднею та сусідами. Скільки дерев посадили, не пам'ятає. Тут я вам не скажу, на полі то знаю, що 400. Наразі молодий горіховий сад великих прибутків не дає, але ж і роботи біля дерев небагато, каже господиня. Поливається, дерева то треба поливати трохи. Так. Ну, зразу поливали, котрі менші, а тепер от вже й не так сильно. Під машою навесні. Микола каже, що входить в його функції. Моя робота охороняти. Я в перші то сам збираю
першого врожаю. Провірку робимо. Я вже знаю, зараз на цьому Боріхові то є 15 Боріхів, а там є такий Боріх, що вже є 20. Любов розповідає, вирішили вирощувати горіхи, щоб хоч трохи полегшити собі роботу. А зараз город є. Да. Ну вже не годен його садити стільки, тої картоплі. І кому вона потрібна? І немає її де збувати. Мало 10 рівців, то ми накупали, я ж кажу, 21 сітку на продаж. І в підвал насипали, і на насіння насипали десь до 40 відер. Та каже, по чому купують картоплю заготовачі? І по 4, і по 3, і по 5. Горіхи, розповідає, приймають і в Сатанові, і в Хмельницькому. Гуртом вже, якщо збирати, то вже разу пішли. Да то що збирати? Зайшли, півдня це позбирали. Заготовачі, каже, не всі горіхи приймають. Хочуть з білою серединою, великі та з м'якою шкаралупою. За якою ціною цієї осені купуватимуть, поки не цікавилися. Горіхи ще достигають. Розширювати свій горіховий сад подружжя гуменіків уже не планує. Проте вони вирощують саджанці на продаж уже іншим людям. Ми висадили вон лісосмугу, так як то картоплю, знаєте, під лопату. Вон зайшли всі, хто за рік не пішов. Він більше до метра дає за рік. Із її слів, волоські горіхи починають активно плодоносити на п'ятий рік після посадки. Приблизно так і фундуки. Тож за рік-два подружжя планує зібрати перший пристойний урожай. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. Хмельничанин Олександр Маковей та капітан української команди на змаганнях ігри нескорених 2023 у перший день здобув перше золото. Військовий був кращим у штовханні ядра. Турнір відбувається у німецькому місті Дюссельдорф. Про це розповів капітан команди Олександр Маковей. За його словами, всього у команді 25 ветеранів. Станом на 16-ту у другий день змагань українська збірна ветеранів та військовослужбовців здобула ще дві медалі. Легкі атлетиці – це у нас бронза Віталій Бородавка 100 метрів поки що, і Максим Дмитраш срібло стрибки в довжину. У легкій атлетиці вчора були кваліфікаційні забіги 100 метрів, двоє наших хлопців кваліфікувалися в фінал, і штовхання ядра вчора Коля Зарицький кваліфікувався в фінал по штовханню ядра стоячи. Вадим Мазниченко був третім. Володимир Гера другим. І я золото завоював. Я довів собі, що і показав приклад хлопцям, що незважаючи на поранення, якщо є бажання, є ціль, можна досягати, можна добувати нагороди. За словами Олександра Маковея, у метанні диска Микола Заріцький і Володимир Товкис вибороли срібло і бронзу відповідно у перший день змагань. Срібну медаль з паверліфтингу того ж дня здобув Максим Зубов. 12 вересня українські ветерани планують виступити у таких дисциплінах – теніс, волейбол, баскетбол, стрільба з лука та плавання. Нагадаю, ігри нескорених започатковані 2014 року. Це аналогія паралімпійським іграм, де змагаються колишні бодіючі військовослужбовці, поранені або ті, які отримали інвалідність на службі. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.